коли бомбу скинули, ми поїхали до бабусі. Буквально тут пройшло 15 хвилин, і тут нам дзвонить брат, що йому ще заводи машину, і там вже ми вже вбили. Осколками. Ще там є минути, нас спасло. А так я не знаю, що тут було, якщо ми дітьми тут залишилися. Коли тут бомби ці ж побросали, так тут же криша повністю у нас була зруйнована, окна ж взагалі, двері повилітали. Дом був, звісно, в ужасному стані. Як залетів снаряд, я тут кушати, їсти готувала. І попало мені у ногу. Був обстріл. Повдома зразу, потім залітали снаряди на цю сторону, повилітали окна і двері, і повдома не було. Всю окупацію жили в погребі я, чоловік і тройка діток моїх. Весь цей час покулю, отсюда їх і не вигнали. Ми живемо вдвох із чоловіком, якого інсульт вже після того, як обстріл цей був. Звісно ж, би тут нічого сама і не зробила. А знайшлись люди, людина в біді. Мені допомогли, і кришу мені накрили, і кімнату мені зробили, яка була розбита. Я дуже їм дякую. Громада в лютому березні 22-го року була в окупації, і тут в цих населених пунктах велися активні бойові дії. Внаслідок чого дуже багато пошкодженого цивільного житла. В поточному проєкті маємо 93 будинки по всій громаді в кількох населених пунктах. І також це в першу чергу закриття зовнішнього контуру і допомога довести будинки до гідного стану, до нормального існування в них. Це внутрішні роботи і відновлення інженерних мереж. Благодарна вашій організації, що допомогли нам. Бо я б не справилася, чесно. Дякую вам.